зруйнували брехню рашистського режиму про так званих українських диверсантів у Брянській області. Бійці російського добровольчого корпусу знову відвідали область Московії. Там вони поспілкувалися із місцевим населенням та передали їм листівки із закликом боротися проти путінського режиму. Відповідне відео оприлюднили на своєму телеграм-каналі. Скажите, как называется это село, в котором мы сейчас? Мы сейчас Случаевск. Область? Брянск. Брянская стала быть. Родина наша. Наша родина. А до Москвы далеко отсюда? До Брянска 165. А дальше... Вот эти листовки передайте, пожалуйста, знакомым. Хорошо. Вам сейчас хорошего дня. Еще я вам посоветую, пожалуйста, в ближайшие часа два лучше пребывайте в убежище. Пребывайте в убежище. Сейчас обстрелы идут. Идет бой с путинским режимом преступления. У питаннях можливих переговорів з Росією потрібно орієнтуватися лише на слова президента. Так на Банковій прокоментували слова заступника керівника Офісу президента Андрія Сибіги. Напередодні той в інтерв'ю видання Financial Times заявив, що Україна буде готова вести переговори щодо Криму лише коли ЗСУ наблизяться до адмінкордонів окупованого півострова. Однак зауважив, що попри ймовірність дипломатичного діалогу, Київ не виключає визволення Криму військовим шляхом. Пізніше Сибіга уточнив свої слова, зазначив, що перемови – це лише ймовірна опція, а головною метою лишається повернення півострова. У виданні зазначили, що цей коментар став найбільш чіткою заявою про зацікавленість у переговорах з РФ від квітня торік. І ці заяви представника Банкової мають заспокоїти західних чиновників, які скептично ставляться до можливості України повернути окупований півострів та бояться, що це призведе до ядерної ескалації, зазначають у матеріалі. Про плани щодо контрнаступу знають не більше 5 людей на планеті. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов в етері Радіо Свобода. Каже, інформація про плани ЗСУ прихована. Коли почнуться ті чи інші військові дії, ті чи інші військові операції на сьогоднішній день, я можу вам впевненістю сказати, що це інформація для дуже обмеженого кола осіб. Коли почнеться, ви все це побачите, ми з вами будемо розуміти, що почалося те, на що ми очікуємо. Де, коли і в який час, це питання на сьогоднішній день абсолютно закрите. Греція підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно, а також надасть іще більше артилерії та боєприпасів. А от танків «Леопард» не постачатимуть, адже це може послабити її власну обороноздатність. Про це йшлося на зустрічі міністрів оборони України та Греції. Олексій Грєзніков поспілкувався зі своїм колегою в Атенах. Серед підтримки, яку обіцяє Греція, і додаткові постачання для українського війська важкої техніки радянських часів – і можливості лікування поранених українських військових у грецьких шпиталях. Важлива допомога з Греції і особовий персонал операторів танків та інструкторів сил спецпризначення. Ми обговорили можливі шляхи встановлення миру та відновлення безпеки в Європі, включно з механізмом подальшого посилення санкцій проти агресора, зокрема в оборонній галузі. Ми висловили рішучу волю працювати разом, аби посилити нашу двосторонню співпрацю у сфері оборони. Я також підтвердив нашу принципову позицію щодо підтримки України та українських збройних сил у їх невід'ємному праві захищати свою батьківщину і відновлювати власний суверенітет, а також територіальну цілісність своєї держави. Лідер Китаю готовий зателефонувати президентові України, але тоді, коли прийде для цього час і будуть відповідні умови. Про це розповіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона відвідала Китай разом із президентом Франції Еммануелем Макроном і сама закликала Сі Цзіньпіна провести перемови із Володимиром Зеленським. Деталі візиту європейських лідерів до Китаю дізнаємось у Михайла Прудника. Це політолог, керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Отже, Михайло, чи вдалося європейській делегації змінити позицію Китаю щодо війни в Україні?
Ну, власне, Китай дипломатично так і не узгодив, чи він міняє свою позицію щодо війни в Україні, чи не міняє. Але те, що він почув європейських лідерів, почув, що вони хочуть донести до нього, це надзвичайно важливо. Китай зараз намагається зайняти місце в великій геополітиці, і, власне, тому і презентував свій мирний план. Але йому одразу ж Урсула фон дер Ляєн зазначила, що будь-яке узаконення анексованих територій Росії не може, про це не може бути і мова, адже це порушує міжнародне право, міжнародні домовленості, за які, власне, і виступає зараз Китай, про відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Ну і дорікнула йому, що в його мирному плані, який він просуває, йдеться про припинення вогню, але жодного слова не йдеться про виведення російських військ. І для того, щоб зрозуміти, що треба для досягнення миру, варто слухати не лише Путіна, а послухати і офіційний Київ, його бачення припинення війни. Ну, і, власне, треба назвати все своїми іменами, тому що дотепер Китай так і не визнав Росію агресором і не називає війну в Україні, яку розпочала Росія, війною, називає конфліктом в Україні. Давайте послухаємо, до чого схиляли китайського лідера європейська делегація. Ми обговорили цю тему, і я порушила питання. Закликала президента Сі подзвонити президенту Зеленському. Із моїх телефонних розмов із Зеленським я знаю, що він публічно просив про це. Тому було цікаво почути, що президент Сі підтвердив свою готовність провести розмову, коли будуть відповідні умови і час. Я думаю, що це позитивний елемент. Ми також сподіваємося, що Китай не надаватиме військової допомоги Росії ані прямо, ані опосередковано, бо озброєння агресора суперечитиме міжнародному праву і суттєво погіршить наші відносини. Російська агресія в Україні завдала удару по стабільності. Вона поклала край десятиліттям миру в Європі. Я знаю, що можу розраховувати на те, що ви приведете Росію до тями і повернете всіх за стіл переговорів. І ми розглянемо це питання детально, але нам потрібно знайти міцний мир, той мир, який поважає міжнародно визнані кордони та уникає будь-якої форми ескалації. Я вважаю, що це важливо як для Китаю, так і для Франції та Європи. Ну і Сі Цзіньпінь підтвердив, що він свою готовність плідно співпрацювати із Францією, з європейськими країнами для досягнення миру, для того, щоб почалися переговори, для того, щоб міжнародне право було відстоєне. Ну, власне, ось таку позицію Сі Цзіньпіня ми почули сьогодні. Михайло, останнім часом Росія знову вдалася до ядерних погроз, зокрема, розташувала ядерну зброю на території Білорусі. Що з цього приводу думають учасники зустрічі?